У Криму відклали розгляд по суті справи Володимира Балуха на 15 травня. Окупанти закидають йому побиття начальника Роздольненського ізолятора тимчасового тримання Анатолія Ткаченка. Прокурор заявив, що Балух нібито вдарив Ткаченка ліктем, а потім флаконом миючої рідини по лівій руці. Такими діями Балух вважає обвинувачення, заподіяв начальнику фізичний біль. Допитали і самого Ткаченка. Крім того, на засіданні продемонстрували відео начебто конфлікта. За словами адвокатів, на ньому видно, що першим вдарив Ткаченко. Цю справу проти Балуха порушили ще торік у серпні. Допрос потерпевшего Ткаченко, в ходе которого он пояснил, что он действительно толкнул Балуха, как он пояснил, что он толкнул, не нанес ему удар, а толкнул, хотя на видеозаписи четко просматривается, что он наносит Балуху удар, после чего у Балуха последовала рефлекторная реакция, ставили, собственно, все обстоятельства произошедших событий, а также наличие потерпевшего к Балуху неприязненных отношений, собственно, и провокационного поведения самого потерпевшего в отношении Балуха на протяжении долгого достаточно промежутка времени. Сам Володимир Балух ще 19 березня на знак протесту оголосив голодування і сьогодні відмовився його припиняти. Українського патріота за іншою справою ще у січні засудили до 3 років і 5 місяців позбавлення волі у колонії поселення. Його адвокати переконані, чоловік став жертвою репресій з боку окупантів виключно через свою відкриту проукраїнську позицію.